Адвокат позивачки Лілії Горлової Дмитро Яма взяв участь у засіданні Приазовського районного суду за допомогою відеоконференції, знаходячись в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя. Клопотання журналістів Суспільного про дозвіл на відеозйомку цього процесу Приазовський суд не задовільнив. Сторона опонентів подавала заяву, щоб це засідання відкласти, знову посилаючись на коронавірус і так далі, і так далі. Проте суд це клопотання відхилив, оскільки існуюче законодавство не дозволяє таким чином зловживати процесуальними правами і затягувати розгляд справи. Справа досить довго слухається, можливості прибути до суду або принаймні прийняти участь в режимі відеоконференції судовому засіданні, така можливість була забезпечена для всіх. І, відповідно, суд, на мій погляд, абсолютно справедливо вирішив, що потрібно все-таки рухатися далі і не відкладати розгляд. Нагадаємо, у Приазовському районному суді Запорізької області третій рік поспіль розглядається справа керівника виконавчої служби Хортицького району Запоріжжя Віталія Горлова та його дружини Юлії. Конфлікт виник навколо дачного будинку його матері, розташованого в селі Степанівка Перша в Приазовському районі. Віталій Горлов вважає його своєю власністю, посилається на документи, в яких начебто зафіксований факт дарунку йому цього будинку батьками. Позивачка, мати Віталія Лілія Горлова, це оскаржує і заявляє, що підписи в документах були підроблені. Я не хочу робити якихось висновків щодо поведінки якоїсь особи, але є ознаки того, що документи підроблені. Хто це зробив, навіщо, коли, з якою метою, це слідство повинно встановити. Розгляд цієї справи 2 роки гальмується через зміну складу суду. Тепер вона починає розглядатися спочатку, резюмував Дмитро Яма. Оскільки в Приазовському суді у суддів, які починали слухати цю справу, закінчувався строк каденції, і відповідно суддя втрачав можливість слухати справу, справа передавалася. Останній інцидент у конфлікті стався цьогоріч 27 травня, коли Віталій Горлов разом зі своїм сином нанесли дружині старшого брата Віталія Маргариті Горловій тілесні ушкодження. Правоохоронці зафіксували сліди побиття. Тоді ж, за заявою Маргарити, відкрили кримінальне провадження щодо насильницьких дій з боку високопосадовця. Натомість керівник Віталія Горлова Іван Легостаєв не помітив порушення етики поведінки з боку підлеглого. Аргументував тим, що поліція, котра прибула на місце події, не зафіксувала, хто саме наніс тілесні ушкодження Маргариті Горловій. Тому, за його словами, немає підстав для відкриття проти чиновника дисциплінарного провадження. Про це журналістам Суспільного розповіла донька Маргарити Аліна. Моя мама пройшла судмедекспертизу двічі. Спочатку в Запоріжжі, а потім в Мелітополі. 2 судмедексперти підтвердили одне і те саме. Численні синці, подряпини, забій грудної клітини. Також були пройдені обстеження у лікаря МРТ, КТ, які показали травми. Психологічна експертиза підтвердила наявність посттравматичного стресу через напад. Ці дані були прийняті судмедекспертом та слідчим. Тепер ми чекаємо на справедливе і найголовніше об'єктивне розслідування цієї справи Нацполіцією та прокуратурою. Днями на інформаційний запит журналістів Суспільного від Головного управління Національної поліції в Запорізькій області надійшла письмова відповідь. У ній, зокрема, йдеться, за ознаками статті 125 частини 1 Кримінального кодексу України, інцидент у Степанівці Першій кваліфікується як умисне легке тілесне ушкодження, що передбачає санкції у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські роботи на строк до 200 годин. Або виправні роботи на строк до 1 року. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.